Глядь на больше, я где-то продавал земли, которые брал под, как его, под культ из породы. Прокурорский ответ, нет таких на Украине. В регионе запрудилось уже. Все, я прошу, проголосуйте, поддержите, чтобы отдали это помещение, так сказать, тот конкурсант, кто там есть. Вот, я не знаю, что он... Где он здесь? Я прошу пробачення, ми не можемо передати в оренду визначеному учаснику. У нас конкурс, і виграє той, хто запропонує найбільшу ціну. Коли ваша організація буде йти поза конкурсом, тоді ми можемо це розглядати. Ну от ви розумієте, зараз, от дивіться, зараз мені треба церква, яка витягує. От зараз чи п'ятий батальйон допоміжний тут витягує. Фінансує, в мене в офісі збирається все. І я буду з бізнесменом конкурувати, який взагалі до війни ніякого відношення не має. То це абсурд, не дуризм. Василь Лукаш, давайте ми зрозуміли питання. Може бути за цей час, поки визначимося з цим приміщенням, щось пошукаємо, запропонуємо, агенція запропонує. Це буде ганять мене по кругу. Дорогі мої, дурніці не займаються, антизаконно. Яке ви мали право ставити на конкурс? Ми є ті люди, які допомагають на то. Конкретно треба ставити, з якими грошей тут. Кожен місяць біля 30 тисяч. Витягуємо, збираємо на базарах. А ви мені ставте конкурувати з бізнесменом. Це смішно. Серйозно, я вибачаюсь. Є питання до депутата? Немає. Дайте нам пару хвилин залиште, будь ласка, ми визначимося щодо цього приміщення, надалі експлуатації любої. Зрештою, з цими висновками. Наступною комісією. Знімемо, вивчимо, отримуємо висновки. Я не згоден, я буду проти. Це рішення комісії, я вас дуже прошу. Я розумію, прокурор не при чому. Це беззаконня, кажу чесно, 33 квадрата. Що я з депутатом? Я вам обіцяю, от є агентство, є члени комісії, тільки що запропонували пошукати вам якесь альтернативне приміщення, поки у цьому ми отримуємо висновки. Я хочу віритися.